Можна? Да, будь ласка, представляю. Олександр Івахнюк, радіо без цензури. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що на цій території до того, як відвести цю землю, була, ну, на генплані 2020 це місце значиться як озеро. І чи знаєте ви, скільки коштує вступити дитині у школу в цьому районі? Вам доведеться заплатити за те, щоб людина зайшла в школу, хабар в розмірі 16 тисяч гривень. Чи готові ви до цього? Чи знаєте ви, що там немає де ставити машини, і машини вже стоять фактично на вулиці? Прошу, дякую. По-перше, якщо люди платять хабарі, значить ми відстоювали, мабуть, демократичні принципи, значить боротьба з корупцією є, ці шляхи треба також вирішувати в судовому порядку. Це раз. По-друге, машини, паркування в нас передбачено на будівництві цього будинку підземний паркінг. І здається, що й на землі, я не знаю. Воно для цього будинку там передбачено. Далі, те, що є на цьому будмайдані було озеро. З цього приводу, будь ласка, і зверніться до розробника генплану. Було озеро, є три незалежні експертизи. Хочете щось дати? Да, я так, будь ласка. Маленька інформація. Якщо ви подивитесь на матеріал генерального плану, який на сьогодні чинний, затверджений до 2020 року, то на цій території ніякого озера нема. На цій території зазначена багатоповерхова житлова забудова. Дякую. Що стосується шкіл, садочків і таке інше. На сьогодні є програма будівництва об'єктів освіти по місту Києву. І ви знаєте, що і минулого року була введена в експлуатацію школа і два дитячі садочки. На сьогодні йде будівництво школи і двох шкіл і чотирьох дитячих садків. І в програмі передбачено будівництво і виділені кошти програми соціально-економічного розвитку міста Києва на цей рік для проєктування і початку будівництва дитячого садочка і школи в сусідньому 4-му мікрорайоні, там, де навіть в минулому році здали в експлуатацію дошкільний навчальний заклад. І в цьому ж мікрорайоні передбачено будівництво ще величезної школи на 1500 учнів. І дитячого садочка на 280 місць. Розумів. Тому... Можете уточнити, коли почнеться будівництво ось цього, оцієї школи і дитячого садочка? Де стануть ті тисячі машин, які зараз стоять на цьому місці? На цьому місці на сьогодні тисячі машин немає. Ви маєте на увазі, я про 4-й А мікрорайон. Де стануть ті тисячі машин, які стоять я зараз? Я кажу не про 4-й, ви сказали про 4-й мікрорайон. Йдеться про те, що там немає місця, де... Района, там передбачений дитячий садочок на 340 місць. І документація на сьогодні затверджена, і в цьому році планується розпочати будівництво. Де там стоятимуть машини, коли почнеться будівництво на території тої тимчасової парковки? На сьогодні, якщо ви подивитесь, є затверджена містобудівна документація 4-го. Ви знаєте адресу, де це буде? Я вам кажу на сьогодні, що існує затверджена містобудівна документація, і ви можете відкрити і подивитися, там все передбачено. Ви знаєте? Особисто, ось зараз, зараз ні, я не готовий сказати про 4-й мікрорайон. Зрозумів, дякую. Питання зрозуміло, відповідь зрозуміло. Дякую.